За минулий рік у Київському зоопарку було створено 53 пари тварин. Пізніше у них народилося понад 450 малюків, і це гарний показник комфортного проживання звірів. Детальніше про нові сім'ї Київського зоопарку та народжене потомство розповість Аліна Околот. Кожного разу, коли відвідую зоопарк, мене охоплює відчуття, ніби я повертаюся в дитинство. Жирафи, бегемоти, черепахи, хамелеони – кого тут тільки немає. Тож сьогодні пропоную ближче ознайомитися з життям вихованців цього місця. Відтак, за 2021 рік у Київському зоологічному парку було створено 53 пари тварин. А завдяки комфортним умовам проживання у них з'явилося понад 450 малюків. Поповненням вихованці зоопарку почали радувати і в цьому році. Однією з таких пар стала сім'я альпак. В нашому зоопарку утримується група альпак, один самець, дві самки і новонароджених теж три самочки. У цьому році в нас народилося від самки Марти, по дитинчатку ми її назвали Марлен. А старшим самкам, одній самці виповнюється вже рік, а другій самці тільки 7 місяців. Пара Гуанако, яка сформувалася кілька років тому, в цьому році також народила дитинча. Зоотехнік Галина Косинська розповідає, що вони є справжньою закоханою сім'єю. Це у нас Гуанако, вони живуть у Південній Америці. Це дика форма тварин. У цьому році в нас народилася дитинча 19 січня. Ці пара в нас зовсім молода ще. Це утворилася нова молода сім'я. Їхня вагітність проходить 11-12 місяців. Я думаю, що через рік, півтора, можливо, в нас знову буде потомство. Також в Київському зоопарку вперше народилися малюки шпорових черепах. Ці черепахи були вилуплені на 103-му дні. Це досить великі черепахи, одні з найбільших в світі. Вони можуть важити до 100 кілограм. Досить великі. Це ще зовсім маленькі, їм ще рости і рости. Минулої осені народилися і йеменські хамелеони. Малюкам ще навіть немає півроку. Вони є одними із найпопулярніших в зоопарку. Так як вони вилуплюються зовсім маленькі, близько 3-4 сантиметрів, то і харчі їм потрібні відповідного розміру. Буквально через півроку малюки, яких показували перед цим, будуть приблизно ось такого от розміру. Але це доросла, статево зріла особа, але не великого розміру. Тобто цій тварині зараз приблизно один рік, він буде ще десь в два рази більший. В одних видів тварин, щоб мати потомство, стосунки тривають тільки сезон. Інші вибирають собі пару на все життя. Проте всі вони майстерно виявляють свої почуття та любов. Працівники зоопарку зазначають, що дуже пишаються своїми спеціалістами, адже ті прикладають чимало зусиль, аби отримувати таке довгоочікуване потомство. Аліна Околот, Аніта Копиленко. Новини «Правда» тут.